Як поводитися під час обстрілів? Якщо обстріл стрілецькою зброєю застав вас удома, негайно сховайтеся подалі від вікон та дверей. Якщо ви потрапили під такий обстріл на дворі, знайдіть будь-який виступ і лягайте. У разі, якщо ви чуєте свист, а потім вибух, ляжте та закрийте голову руками або сумкою. Скоріш за все, це мінометний чи артилерійський обстріл або авіаналіт. Після першого вибуху знайдіть заглиблене укриття, канаву, траншею, яму чи високий бордюр. Також для схованки підійдуть і підземні переходи, метро та укриття. Якщо ви бачите димний слід чи спалах або чуєте залп запуску, лягайте та закривайте голову. Найімовірніше – це артобстріл. Перечекайте перший обстріл лежачи, а потім ховайтеся у заглибленому приміщенні. І пам'ятайте, чуєте сирену – йдете в укриття.